там. Мені не треба кафедру. Я це зараз взяв, тобто я знаю, що є кафедра, та я можу без того. Так багато у нас діток. Дитячі. Я дуже радий діти вас всіх бачити. Але ти можеш ще розкажіть, як ваші справи? Супер. Як ваш робочий тиждень? Ліда, Ліда. Як сім'я? Як справи рухаються? А, Люкс, я поняв. Добре. Я дуже радий вас сьогодні тут бачити. І надіюсь, ви теж раді бути в новій церкві, так? Ми теж раді. Є одна малесенька проблемка. Я не знаю, як вас всіх звати. Забирайте мікрофони, чого вони тут? На рахунок три ви всі кричите своє ім'я, щоб я запам'ятав, окей? Один, два, три. Супер, все. Знаю всіх. Сьогодні я підготував для вас одну класну історію. Але перед тим я хотів би вас запитати, чи маєте ви мрію? Да. І взагалі, чи знаєте, що таке мрія? А, може ні. Ні, то буде не гарно. Маєте після. Хто може поділитися? Ти можеш? Давай. Ти маєш мрію? Моя мрія – мати попугая, який цей до мене прив'язаний, можна сказати. Як то? Біля мене завжди ходить. Супер. Мама, тато, ви чули? Так, та бери. Вона хоче попугая. Кого є ще мрія? Паша такий бигус. Хто може піднятися? Давай. А? Кажеш, ти мікрофон виключив, то я вихилю. Я тому їх питався. Супер. Дуже класна мрія. Я теж таку колись мав. Я хочу собі щенянка. Щеня? Супер. Хто ще хоче поділити своєю мрією? Ви не хочете ділитись, бо думаєте, що вона не здійсниться, да? О, давай. У мене буде собачка і... У мене буде собачка і ще нікого не бою. Добре. Дуже дякую вам за вашу відверту відповідь. Я сьогодні вам розкажу одну класну історію про жабу, яка теж мала мрію. Жаба була малесенька, гарнесенька, не таку, як ви уявляєте собі там десь. Ось, значить, була жаба, маленька жабка. Вона жила, знаєте, де живуть жаби? Правильно, в болоті. Та жаба теж жила в болоті. Вона ходила там, мешкала між тим всім лепихом, тим, в тому болоті, скакала між своїми сусідами, друзями. Але одна думка їй ніколи не давала спокою. Вона собі задавала питання, чому я живу в болоті? Я хочу побачити світ з висоти пташиного польоту. Я хочу побачити, як сідає сонце. Я хочу побачити, як це хмаринки так близько до мене. А вона завжди була там в болоті. І колись вона не витримала і вирішила собі, що я вилізу на саме велике дерево, на саме високе дерево і побачу це все, про що я мрію. Отака була мрія в цієї жаби. І знаєте що? Про цю мрію дізнались всі її сусіди, мешканці і навіть родичі. Всі дізнались про це. І коли вони до неї прийшли, ці всі мешканці, вони почали жорстко мандаляти руками і казати, що ти робиш, що ти собі видумуєш, яке дерево, ти жаба, ти народжена бути в болоті. Ти не маєш, ти не можеш, не позорся, не роби цього. І вони всі так дуже сильно махали руками і мало вже навіть не били її. Знаєте, що зробила жаба? Вона просто посміхнулась і собі пішла. На другий день вона почала лізти на дерево. Вона підійшла до самого високого дерева і почала скакати на нього. Ну, зрозуміло, що перших 5 разів вона не змогла цього зробити, але вона собі подумала, що найважче – це подолати стовбур. Далі по гілочкам буде легше. І коли всі на неї дивилися, вони сміялися з неї, потикали на неї пальцем і просто... Ну, так знущались на неї. Але вона не здавалась, і в кінцевому результаті вона таки вилізла на те дерево. І в цьому стані такого адреналіну і такого пориву нових емоцій вона не зрозуміла, як вона опинилася на самому вершечку дерева. Коли вона вилізла, вона побачила те, про що мріяла. Вона побачила, як літають пташки, як заходить сонце, як хмаринки пливуть біля неї.
І отак здійснилась мрія жабки. Знаєте, що саме цікаво в цій історії? Чому жабка таки змогла вилізти на дерево? Це ж фізично неможливо. Знаєте чому? Тому що вона не здавалась. Хороша теорія. Ще є варіанти? У вас? Жаба була насправді глуха. І вона ніколи не чула, що говорять про неї її сусіди. І коли всі мешканці болота махали руками, вона думала, що її підтримують. Давай, ти зможеш, ура, ти класна. І мораль цієї історії дуже проста. Коли вам будуть говорити, що ви чогось не можете, що ви чогось не досягнете, ви просто не слухайте їх. І зараз вас тут дуже багато, і, можливо, серед нас сидить майбутній президент Америки, ми не знаємо. Можливо, хтось з вас стане якимось великим винахідником. І до цієї історії я також хотів додати ще одну міні-історію. Коли ми купували церкву цю, багато хто не вірив. І багато хто казав, що це нереально, це дуже велика сума. Але одна жабка, яка не здавалася, таки ми змогли зробити це. Тому я вам, дорогі друзі, ви наше майбутнє нашої церкви. Хочу побажати, щоб ви ніколи не здавались і щоб ви ніколи не думали, що ви чогось не можете. І мій улюблений вірш з Біблії, який я завжди собі повторюю, записаний Филиппян 4:13. Все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тому ви все можете. Давайте будемо молитись про це. Амінь. Хто хоче помолитися? Хто? Давай. Помолишся? Господь, дякую тобі, коли ми їли, а ми були мені за 4 роки. Амінь. Амінь. Дякую, Боже, що ти нам пощадував і захистив нас від повітряної тривоги. Амінь. Амінь. Ну, все. Дякую вам за вашу присутність і за вашу увагу. Зараз беріть розмальовки, але ще квартет дитячий підготував для нас номер. Я в його долонях соваюсь. Він мене захистить, я із ним вершини долаю. Він мене збереже, підійме, якщо впаду.
Я зустріну тобі, Господь, знай.
бачу в тобі раді життя. Ти опора і надія моя. Вичерпаю в тобі силу, мій Бог. Для щоденних і нових перемог. Я знаходжу в тобі раді життя. Раз. Працює? Дякую. Слава Богу за таких гарних наших молодих талантів. Знаєте, перший раз то так завжди все, як кажуть, блінкомом, да? Апаратура ще не настроєна, але це не сама велика проблема. Ви знаєте, я хочу прочитати вірш з Біблії, де написано 2 Коринтян, 9 розділі, 7 вірш. Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Коли прочитавши цей вірш, у мене виникає два питання. Чи Господь любить нас? Мене. Чи Господь любить нас? Любить, так? І друге, чи даю я з радістю? Я думаю, що ми даємо, тому що ми бачимо з Божою допомогою результат наших пожертвувань, що ми змогли придбати молитовний будинок. І слава Богу за кожну людину, яка долучилася до цієї великої справи. Всім хочемо ще раз принести подяку за тим людям, які, можливо, не зараз з нами тут, але дивляться нас по YouTube, які також долучилися до цієї великої дії. І тому будемо пам'ятати, що це не все, що нам тепер буде потрібно буде отримувати нашу церкву, і тому пам'ятаємо, що кожну суботу ми будемо приносити наші добровільні пожертвування, приносити їх з радістю, наші десятини, і завдяки цьому вістка Божа буде далі лунати по всьому світу і тут в Сакраменто. Тому я зараз закликаю діаконів підійти наперед для того, щоб ми помолилися перед дарами. Наш праведний Бог, я дякую тобі за те, що ми можемо всі разом служити в цьому домі молитви. Ми дякуємо тобі, Господи, за твою любов, яку ти проявляєш до нас. Господи, я прошу зараз за кожну людину, яка буде жертвувати, яка буде, Господи, класти в цю корзину десятину, ти, Господи, поблагослови. А також, Господи, поблагослови
тих людей, які не мають можливості це зробити. Ти знаєш кожного проблеми переживання. Ми віряємо і в Твої руки, віряємо себе в руки Твої, Господи. Ми дякуємо за всі блага, які Ти даєш, всі щедроти, які Ти даєш в нашому житті. І зараз ці дари, які будуть зібрані, і десятини, нехай вони будуть так направлені в правильне русло, щоб вістка Твоя продовжувала лунати на цій землі, тому що Ти, Господи, скоро прийдеш. Допоможи нам надалі працювати для прославлення ім'я Твого і для проповіді Євангелії Твоєї. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь.
А зараз? Прошу бути уважними до оголошень, які стосуються життя і діяльності нашої церкви. Особливо прошу бути уважним членам Ради. На цьому тижні в середу о 7 годині вечора відбудеться засідання церковного комітету. Просимо всіх членів Ради бути присутніми. Так як в нас з'явилося приміщення, виявляється багато питань, які потрібно буде вирішити. Прийшов рекомендаційний лист на Петра Швайковського. Сьогодні в нас друге читання, брати. Хто за те, щоб прийняти брата Петра Швайківського, члени нашої громади, просимо голосувати. Як правильно, Петро? Він наш брат. Ми раді тебе вітати в членах нашої громади вже офіційно. А також прийшли рекомендаційні листи на Дениса Мацуєва, Наталю Мацуєва та Богдану Сурову. Прошу встати. Дякую. Я просто, щоб ми вас знали, кого ми приймаємо. Це перше читання. На другу суботу ми за вас будемо також голосувати. За минулу суботу ми зібрали, записуйте, 18 700 доларів пожертв у фонд купівлі молитовного будинку. Решт. У Слов'янській церкві у фонд нашого молитовного будинку всього пожертвували 17 973 долари. Два. Також ми отримали чеки від Адвентистського університету Вала-Вала, церкви Clearview в Аризоні, а також на цьому тижні нас підтримав північноамериканський дивізіон на суму 10 тисяч доларів. Громада, у якій ми орендували попередню церкву, теж вирішила пожертвувати нам 10 тисяч доларів. Як говорив один з героїв віри, я кладу руку на свої уста і замовкаю перед величчю Твоєю, Господи. Ви знаєте, як так далі піде з членами церкви і з пожертвуванням, то ми складемо конкуренцію багатьом громадам. Я зараз не про слов'янські громади говорю. Слава Богу! Служіння української громади відбувається за адресою. Запишіть. 5748 North Avenue, Carmichael, Каліфорнія, 95608. Кожну суботу о 10 годині ранкове богослужіння та о 6 годині вечора. Вечірні. Протягом тижня відбуваються зустрічі клубу слідопитів для підлітків, клубу шукачів пригод для маленьких діток, урок гри на гітарі для дітей та підлітків, репетиції хору та інших колективів, клуб здоров'я. Будемо раді бачити вас на цьому місці не тільки в суботу, але й протягом тижня. Сюрприз. Сьогоднішнє вечірнє служіння відбудеться в новому форматі. Це буде знайомство з кимось з нашої громади. З ким не скажу. В першу чергу з тими, хто приїхав недавно. Але не тільки. Ми плануємо проводити таке служіння знайомств два рази на місяць. Щиро запрошуємо вас на вечірнє богослужіння. Наступну суботу у нас буде проповідувати гість Кирил Андрієв. Сьогодні після служіння ми будемо мати коротке членське зібрання по питанню ціни оренди наших приміщень, школою та оплати прибирання. Отже, прошу залишитись на декілька хвилин після зібрання. Ну і ми продовжуємо молитися до Господа і просити про мир в Україні, а також за одужання тих людей, які хворіють. Я вам дуже дякую за молитви. І закликаю вас продовжувати молитися за таких людей, як за нашого брата Олександра Павловича Середнього, який зараз в Клівленді бореться за життя. Також прошу вас молитися за Даника Колодія, який має проблеми зі здоров'ям. За нашого брата Івана Черничка прошу продовжувати молитися. За Ігора Марчука. За всіх людей, які мають хвороби, можливо, і не хочуть, щоб їх об'являли тут, але знаємо, що багато людей хворіє, прошу молитися за всіх людей, які мають переживання. Також ми маємо приємні події. На цьому тижні ми вітаємо таких людей з днем народження.
таких людей, братів, сестер, як Лілія Кулініч з днем народженням, Тетяна Іскра, Лілія Ігнатюк і Ярослав Павлюк. Для особливого привітання запрошуємо пастора Андрія. Я хочу запросити сюди брата Ярослава, тому що в нашій громаді є традиція. Це дуже добре і приємно, що є у нас дні народження звичайні, але якщо ми так вирішили, якщо у нашого брата чи сестри ювілей, і цей ювілей від 50, я не скажу, скільки брат, ні, скажу, то ми вітаємо на сцені. Тому, брат Ярослав, запрошую, підтримуємо. Брат Ярослав, я, може, ти скажеш навіть два слова. Я хочу сказати, що брату Ярославу 60 років, і причому не на цьому тижні, а прямо сьогодні. Тому... Я перед тим, як повернуся до брата Ярослава, хочу сказати, що також у нашої сестрички Тетяни Іскри теж прямо сьогодні ювілей 50 років, але її серед нас немає, тому ми через трансляцію щиро вітаємо нашу сестричку, хай Бог веде тебе у твоєму майбутньому, в планах і мріях, які тебе очікують. Ну і тебе, брат Ярослав, наше життя – це завжди багато всього, багато... Такий наш світ, поки не прийде Христос, є і чорні полоси, і білі. Але Бог тебе не просто вів до цього часу. Він тебе використовував у своїй справі. Він через тебе благословляв різних людей, в тому числі українську церкву. І ми мріємо і молимося за тебе, щоб і надалі Бог був з тобою. Щоб Він тебе проводив і у тих складних ситуаціях життя, які деколи ми самі створюємо, чи просто світ для нас створює, і особливо у моменти радості, у моменти, коли той потенціал, який закладений у тобі Богом, він хоче використати в благословіння інших і нам також. Тому міцного здоров'я, многая літа і великих звершень на Божій ниві в майбутньому. Щиро вітаємо. І я прочитаю... Дай цьому, бо я цьому не буду давати. Я прочитаю з Біблії... Текст дуже знаменитий, але завжди хочеться його читати і читати. Це числа 6 розділ. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. Амінь. Щиро вдячний. Дорога громада, щиро вдячний. Це таке щире привітання. Не знаю, чи я включив. Включено? Є. Yeah. Да. Надзвичайно дякую за таке щире привітання. З вашого дозволу тільки декілька слів. Ми вже десь майже 25 рік, як приїхали. Ми надзвичайно мріяли про таку громаду. Завжди. З Божої ласки та Його благословіння ми організували Слов'янську церкву. Але так, як нас було, різні були люди, довелось проводити служіння на російській мові, щоб всі розуміли. А потім ми завжди, не потім відразу, ми мріяли мати українську громаду. І з Божої ласки ми маємо зараз цю церкву чудову. Надзвичайно приємно бачити кожного з вас. Це багато-багато річна мрія була. І особливо дуже приємно бачити мою сім'ю. Більше двох рядів займаються в церкві. Це дуже приємно, надзвичайно. Нехай Господь благословить нашу церкву, щоб вона зростала насамперед духовно. І пам'ятайте завжди, що ми приїхали сюди не для того, щоб потішати тільки один одного. Навкруги нас є багато-багато американців, які мріють бути в нашій громаді. Так. Саме американців. Так що робімо все для того, щоб ми мали служіння і для них також. Дуже дякую. Божого благословення. І я запрошую громаду, ми помолимося за нашого брата, за інших іменинників, за ті прохання, які були. Боже, дорогий, зараз ми схиляємось перед тобою насамперед з великим відчуттям вдячності. Вдячності за ті подарунки, які ти даєш кожному із нас окремо, і які ти даруєш нам, як громаді віруючих, тут, на цьому місці. Ми хочемо подякувати за ті роки, через які провів ти брата Ярослава, сестру Тетяну, Лілю і
всіх інших наших іменинників. І ми просимо, щоб ти, Боже, і надалі, як до цього часу, вів, благословляв, давав мудрості, щоб вони йшли твоїм шляхом. І через них ті, хто є поруч, отримували великі благословення. Просимо, Боже, за тих людей, про кого ми згадали, і, можливо, когось ми не встигли озвучити, але які просять у тебе зцілення. Боже, ми знаємо, що якщо на це є твоя воля, ти є лікар, який можеш зцілити і дати здоров'я у будь-якій ситуації. І ми, як люди, які вірять, ми просимо тебе, якщо є на це твоя воля, Боже, зціли. Також просимо, Боже, особливо зараз продовжуємо молитися за ситуацію в Україні. Ми бачимо, як зло прийшло, і ми дуже просимо, щоб ти дарував перемогу, і зло могло залишити нашу батьківщину, і Україна змогла процвітати, в тому числі, як країна віруючих людей. І наша церква там, на тому місці, теж могла служити і розвиватися. Боже, нехай у всьому, у кожного з нас, в нашому житті, словах і стосунках, прославиться Твоє ім'я, Господа Ісуса Христа. Амінь. Привіт, друзі! Так як ми співали того разу в нашому минулому приміщенні, це було щось феноменально, дуже гарно, дуже надихаюче. Давайте перше служіння, яке ми тут здійснюємо, будемо співати ще більше. І так як Господь нас вів до цього місця, нам є за що дякувати йому, давайте його прославимо.
ось я. Благослови нас на цей час прийняття Твого Слова. Дай нам
серця. Прямо зараз тут знаходиться 310 людей. І 33 наших брата і сестри дивляться нас через онлайн-трансляцію, теж їх вітаємо. Давайте ми на самому початку тим, хто справа і зліва, скажемо таке. Ласкаво просимо у ваш дім. Я хочу теж вам всім сказати, ласкаво просимо ваш дім, тому що цей дім – це ваш дім. І мені надзвичайно подобається, коли дуже багато різних церков тут в Америці вибирають девізом свого служіння, як церкви, слова «Welcome home». Це не будинок якоїсь маленької групи ініціаторів, які щось роблять для когось, а ви сюди приходите в гості. Ні, друзі мої, це ваш дім, який відкритий для вас 24 години 7 днів на тиждень, просто позвоніть мені, щоб я під'їхав і відкрив ключами. Але це ваш дім, який тут знаходиться і подарований Богом для того, щоб ви укріпляли стосунки з тими, хто є тут і хто ще буде, і укріпляли стосунки не тільки один з одним, а й також з нашим Богом. Я коли думав на цьому тижні про те, що проповідувати, в мене була проблема не про те, що я не знав, про що проповідувати. Проблема була в тому, що обрати. Тому що я дивився на один текст, на другий, на третій, і я не знав, що вибрати, тому що кожен текст хотілося б прочитати для моєї громади і для наших гостей сьогодні. Тому я вирішив замість одного побажання з Біблії і одної великої проповіді, я прочитаю 5 побажань і скажу 5 маленьких проповідей. Ви не проти? Після кожної з 5 проповідей кажіть амінь, щоб ми знали, що перша закінчилась, друга починається. Отже, перша проповідь і перше чудове місце з Біблії, яке я хочу сьогодні прочитати, це Псалом 133. Пісня про чан Давидова. Оце як добре та гарно, як жити, щоб жити братам однокупно. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення по вік вічне життя. Насамперед, цей псалом, він входить у велику пісню сходження. От 120, зі 120 по 134, по 135 навіть, 134 псалом, оце все у Біблії називається пісня сходження або пісня паломника. Подивіться фотографію. Це дорога з Єрихона, яка уже зараз сучасна, але на ній видно, де знаходиться Єрихон і куди треба йти в Єрусалим. Єрихон, одне із міст в Палестині сучасній, знаходиться на рівні мінус нижче 846 фітів нижче рівня моря. Єрусалим знаходиться на рівні 2474 фіти над рівнем моря. Вторгнення закону 16.16 говорить, що кожен єврей мав 3 рази на рік іти в Єрусалим. Цей шлях, ця дорога до Єрусалиму, вона деколи складала 150 миль. Люди йшли далеко. Ця дорога могла тривати цілий тиждень. Ви виходили в неділю і приходили в п'ятницю. Ця дорога була небезпечною, тому що у вас не було телефона, і ви не могли по новинах прочитати, що асирійці пішли війною на Єгипет. І якщо ви попали якраз в цей поганий час, то найкраще, що з вами могло статися, вас могли взяти в полон. Сьогодні на тому місці немає левів, але в ті часи вас міг роздерти навіть дикий звір. І тому, коли люди проходили цей важкий шлях сходження і наближалися до Єрусалиму і бачили ці стіни Єрусалиму, вони їх переповнювала особлива радість, і історики кажуть, що саме там, десь на відстані 5 миль до Єрусалиму, вони зупинялися в готельчику, такий, як шукала мати і тато Ісуса у Вифлеємі, збиралися разом і співали цю пісню. Пісню сходження, пісню прочанина. Подивіться наступну фотографію. Ось це, наприклад,
уже реконструйований, але ще з тих часів це було місце, де був один з таких готелей, десь в районі 5 миль до Єрусалиму. Наступне. А ось це був дворик всередині цього місця. І ось люди збиралися і співали цю пісню. Це короткі були пісні, але всі вони наповнені були надією і благословінням. І одна із цих пісень, один із цих куплетів пісні «Сходження» – це те, що ми прочитали. Як добре братам бути раз. І Давид каже, я вам ще скажу дві ілюстрації, як це добре, коли панує справжня християнська єдність. Перше, він каже, це схоже на олію, яку ти виливаєш на голову, яка стікає по бороді і на одежу. Ну, щоб зрозуміти цю ілюстрацію, ви сьогодні прийдете додому, особливо в кого гарна зачіска, візьміть банку оливкової олії. Ось для цього, друзі, потрібно мати освіту, тому що ніяка не оливкова олія там використовувалася. Мова йде про спеціальний екстракт з квітів, наприклад, з квітки лотуса, з якого брали есенцію, з якої тепер, коли її розділяють, роблять парфуми. Ми коли готували це приміщення, перше, що мені говорили наші відповідальні, кажуть, головне, щоб запах не був такий поганий. Ну, ми з цим не справилися ідеально, але тут стояли дифюзери, тут якось старалися це все. Тоді це було ще важливіше. Коли було свято, коли було щось особливо велике, то вони намагалися зробити максимально все для того, щоб в першу чергу навіть не так їжа, не так страви, щоб був приємний, чудовий запах. Історики говорять, коли я готувався, що навіть буквально у Єгипті буквально виливали багаті люди оцю олійку, зроблену з квіток, собі на голову, вона розтікалася, щоб від тебе йшов дуже гарний запах. Друга ілюстрація, яку Давид використовує, вона ще ближче для нього, тому що він використовує ілюстрацію, пов'язану уже з тою територією, на якій він жив. Наступна фотографія. Ось це, друзі мої, юдейська пустеля. Ану, наступна фотографія. І ось це фотографія, яку я знайшов в інтернеті, коли ввів юдейська пустеля восени. Найбільш зелений час, найбільш трав'яний і найбільш вологий час у році. Цікаво, що ті вівці там їдять. Але факт залишається фактом. Це ще спекотніше місце, ніж Каліфорнія улітку. І коли Давид, як пастух, він дуже добре знав, що це таке, коли у тебе немає кондиціонеру, і ти не можеш освіжитися. І єдиним маленьким проміжком дня і ночі, коли ти відчував свіжість, це десь в районі з третьої ночі до четвертої ранку, коли із гори, про яку тут сказано, з гори Хермон, де лежав сніг і сонечко припікало, опускалася роса. Уявіть собі, ви знаходитеся в наметі або ночуєте на дворі, і за цілу добу ви постійно були у спеці. І тут ви відчуваєте, як на вас опускається освіжаюча волога. Давид використовує ці такі тактильні, дуже красиві образи для того, щоб сказати, ви хочете знати, що таке справжня християнська єдність, коли брати і сестри у єдності знаходяться вкупі? Так це оце. Неймовірний приємний запах і освіжаючий релакс. По великому рахунку, все, що тут описує Давид, це релакс. Тому перше побажання для нас усіх, як церкви, яка ввійшла уже в нове приміщення і, можливо, перевертає нову сторінку у своїй історії. Це місце має бути місцем християнської єдності. Коли ти відчуваєш релакс. Коли тобі не треба дивитися позаду і переживати, що хтось позаду тебе обговорює. Коли тобі не треба переживати, коли ти комусь чимось ділишся, що хтось прийде і перенесе це, і буде займатися плітками. Коли ти відчуваєш себе прийнятим, і ти не боїшся, що хтось буде тебе засуджувати за те, як ти виглядаєш, чи яка в тебе історія була, чи які помилки ти робиш зараз. Це образ прекрасного запаху і освіжаючого такого відчуття. Це образ справжньо християнської сім'ї, де всі готові тебе обійняти
і прийняти таким, як ти є. Де ніхто не приходить з ціллю осудити, а тільки підтримати, сказати щось хороше і разом пройти навіть складні моменти, які можуть з'являтися в нашому житті. На цьому перша проповідь закінчилась. Амінь. Амінь. Наступна. Луки, 14 розділ. Теж дуже цікаво, тому що в певному розумінні ви зараз пізнаєте себе. Хто б з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує? Чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. Але я так пропущу, прочитаю останнє. Так ото і кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Теж в мене була ціла ідея, про що тут проповідувати. Проблема не в тому, що ми не рахували видатки. Проблема якраз в тому, що ми їх порахували і розуміли, що в сучасній Америці на даний момент знайти хорошу церкву за хорошу ціну, а потім ще й назбирати грошей, неможливо. Тому тут, у цьому тексті, друзі мої, є половина нашої проблеми. Ми насправді були із тих, з кого по цьому прикладу мали б посміятися в кінці тої історії. Бо ми почали рух, як церква, туди, куди ми дійсно порахували, що у нас ресурсів достатньо немає. Знаєте, просто цей текст не про це. Цей текст не про те, що не можна починати великі проекти з вірою, надіючись, що якщо Бог благословить, Бог вирішить їх. Тут зовсім про інше. Але це теж дуже важливо. Конкретно у цьому розділі наш Ісус конфронтує, як і багато де в інших місцях, з фарисеями. І фарисеї, як завжди, його звинувачують за те, що він зробив. Те не так, те не так. І він їм розказує цю історію. Він каже, знаєте, кожен з вас на чомусь будує свою впевненість, що ви праві, впевненість в тому, що ви спасені. І я так дивлюсь на вас і думаю, а ви добре подумали, чи те, на чому ви строїте і будуєте свою впевненість у спасінні, чи це не пісок? Тому що коли ви будуєте, він каже, свою віру і свою впевненість в майбутньому, і своє спасіння на ваших традиціях, на вашій святості, то я вам скажу одну цікаву річ. Ви добре порахуйте, чи вам цього хватить для спасіння. Щоб не вийшло так, що з вас сміятись будуть, що ви фундамент заклали, а до кінця то все не довели. Тому Ісус каже, нехай кожен із вас зречеться всього. Він там навіть говорить про батьків, про рідних, про дружину. Він каже, це така дуже крайня ілюстрація, коли Ісус каже, єдиний міцний фундамент, на якому ви будуєте свій шлях і своє спасіння, це не ваша святість, це не ваші знання, це не ваша мудрість, це не ваші багатства, це не ваші традиції, це я. Друге побажання, чудове побажання з Біблії. Завжди успіх і логіка взагалі церкви, вона заключається в цьому. Голова церкви – Ісус. І це єдиний фундамент, який ми можемо сказати, що він є міцний. І це єдиний план, по якому ніхто з нас потім не буде сміятися, тому що ми добудуємо наш, кожен з вас, будинок і свій шлях. І будемо мати впевненість і надію на те, що ми будемо на небесах. Друга проповідь. Амінь. Третя. Дії апостолів, 5 розділ, 38-39 текст. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, то розпадеться вона, а коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете. Дії апостолів – це історія перших християн після того, як Христос повернувся на небеса. І з 14-го розділу до 7-го це історія гонінь. Християн починають вбивати. І якщо відраховувати від цього часу, протягом 300 років
відбувалися гоніння на християн. Це дуже сильний розділ, п'ятий розділ, який взагалі розпочинається з того, що апостоли протистоять тими, хто хоче їх знищити. І вони дуже потужно, дуже впевнено кажуть, ми повинні слухатися Бога більше, ніж людей. Вони будують своє майбутнє не на тому, що хтось думає. Вони кажуть, ми тримаємося за Боже Слово і за Бога, і ми йдемо. І от цікаво, що Гамаліїл тут використовує дуже, Бог його використовує, щоб врятувати християн цих в цьому моменті, з дуже цікавим аргументом. Гамаліїл наводить приклад речей, які були людські від людей, які самі по собі завалились. Він каже, слухайте, насправді, я по своєму досвіду, як людина, я знаю одне. Якщо воно від людей, якщо Бог не підтримає і не благословить, воно розвалиться. Але якщо це Бог, якщо це ця річ, яку ви зараз бачите, і ця церква, яка зараз будується, це від Бога, знайте, ніякі ваші вбивства, гоніння не зруйнують, а вона тільки укріпиться і стане більшою. Що сталося з християнською церквою, зрештою? Знаєте, це теж гарний комплімент нашій церкві. Я говорю зараз в контексті саме української громади, яка отримала цей подарунок від Бога. Тому що, розуміючи всі складності, розуміючи, що навіть ті ресурси, на які ми плануємо, і не факт, що вони спрацюють, ми, кожен, хто працював над цим проєктом, і, до речі, я хочу чітко сказати, не я був однією жабкою, яка про це мріяла. Тут жаба, саме більша жаба – це Ігор Жайва, до речі. Ми про це мріяли, але все одно, ви розумієте, коли ти отримуєш ресурси замість того, де ти бачиш в іншому місці, коли ти отримуєш не те, що ти собі уявляв, максимально красиве, а набагато краще, ніж ти собі планував при найкращих розкладах, друзі мої, то це для мене дуже хороший комплімент, який записаний тут. Сьогодні, прямо зараз, Бог нам каже, хлопці, дівчата, жінки і чоловіки, ви робите гарний проєкт. Я підтримую вас. Якщо би цього не було, якщо би я вас не підтримував, і ви б йшли своїми силами, ой, у вас було б зовсім все по-іншому. Але зараз, прямо зараз я хочу надихнути кожного із вас. Тих, хто, можливо, переживає. А як ми робимо цей крок? Як ми робимо цей план? Чи правильно ми рішення приймаємо? Чи достатньо ми слухаємося Бога? Бог каже, я вас хочу підтримати. Все окей. Ви мені подобаєтеся, ви маєте місію, і щоб ви точно знали, що я вас благословляю, я вам зроблю гарний подарок. Амінь. Амінь. Третя проповідь. Четверта. 14 розділ Луки з 12 по 14 текст. А тому, хто його покликав, сказав він, коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ні родичів своїх, ні сусідів багатих, щоб так само і вони, коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блажений, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Якщо попередня моя міні-проповідь була про те, що Бог нас підтримав і сказав, мені подобається те, що ви робите, то тут Бог нам каже, як нам треба жити далі. І тут є дуже важливий пункт. Взагалі, у цьому розділі Ісуса запросив якийсь багатий чоловік на обід. І з 7-го тексту по 11 він звертається до гостей. Ми це не читали, але там він говорить, слухайте, як прийдете до свого, того, хто вас запросив, не сідайте спереду, щоб вас не попросили пересісти назад, а сідайте позаду, щоб краще вас при всіх попросили підійти ближче. Хочу такий момент сказати. Сьогодні перша субота, все прощається, але у цій церкві якраз така була логіка, і я її підтримую. Самі кращі три парковки, отут біля дверей, там пише «Visitors parking». Ви всі, більшість вас, ви не є «Visitors», ви є частиною цієї церкви.
Тому ніхто там не паркується. Там паркуються тільки ті, хто прийшли до нас вперше, і наші гості. І це дуже цікаве порівняння, тому що гірше, каже Ісус, коли вас попросять перепаркуватися, краще вас попросять перепаркуватися, тоді? Аніж навпаки. Але потім він звертається до хазяїна. Він каже, а тебе я прошу одну важливу річ. В нас теж є корупція, і тут навіть в Америці, не тільки, я б не сказав, що це корупція, але тут в Америці, навіть якщо все ідеально, набагато легше пробитися кудись, якщо у тебе є знайомство. Тоді, в той час, це було дуже-дуже-дуже важливо. Якщо ти хотів хоч щось у своєму житті мати, ти повинен був мати знайомство. І найбільш легшим і популярним методом наводити знайомство було що? Запрошувати на обід. Тому кожен, хто вкладав свої гроші в обід, він що думав? Я запрошу он того, бо він мені потім зможе допомогти. Я запрошу он того, тому що він мене потім запросить. А Ісус каже, а ви знаєте, а я вас попрошу інше. А ви запросіть тих, хто вам не зможе віддати. Я хочу, щоб ви запросили калік, вбогих, безхатченків, бомжів, які навіть не мають куди вас запросити. А вам від того буде нагорода від мене. І це дуже важливий меседж для того, для чого Бог нам подарував цю церкву. Гостинність – це приймати людей у ваш дім. Але гостинність у Біблії. Пам'ятаєте, як я хвалив нашого пастора Майкла, який минулу суботу був у нас, я казав, гостинність – біблійне слово. Пам'ятаєте, що це за грецьке слово? Філоксенія. Давайте ми його вже запам'ятаємо. Разом скажемо. 3-4. Філоксенія означає любов до чужого, до незнайомця. Тому Бог каже, насправді, і це дуже важливо, коли ви говорите слово «церква», це не оцей будинок. Церква – це не будинок, церква – це не бізнес. Церква – це ви. Бог вас всіх разом об'єднує в церкву. А все решта, що Бог нам дає, в тому числі цей молитовний будинок, це інструмент, з допомогою якого церква має виконувати свою місію. А яка місія у церкви? Спасати людей. Коли ти запрошуєш когось у свій дім, до речі, дім – це не тільки ваш апартмент. Це, можливо, ресторан, який вам подобається з вашими друзями, близькими. Це, можливо, клуб, у якому ти з друзями збираєшся пограти board games. Ви знаєте, ти коли запрошуєш у той затишок, де тобі комфортно, де тобі легко, когось чужого, це коштує гроші. Ну, по-перше, він буде їсти твої снеки, які ти замовив тільки для своїх. По-друге, він, можливо, чимось відрізняється, він тобі, можливо, некомфортний. Це коштує гроші. Але Бог сьогодні нам каже, цю церкву я побудував не щоб ви собі зробили комфорт. Ви уже моя церква. Ця церква побудована для того, щоб ви могли зробити її такою, цей молитовний будинок, щоб ті, хто ззовні, чужі, можливо, брат Ярослав сьогодні сказав про те, що навіть люди, які іншою мовою говорять, щоб вони змогли відчувати себе комфортно. Так, це буває, може нам бути від того некомфортно, але я хочу сьогодні у цій четвертій своїй проповіді сказати один важливий меседж, який я бачу у Біблії. І він стосується всього, що ми робимо як церква. Теми, які ми вибираємо, служіння, формат служіння, які ми робимо, дизайн, який, якщо у нас будуть можливості, ресурси, ми будемо робити, ми повинні все пропускати не через те, як мені буде комфортно, а через те, що дасть нам більше шансів, щоб нашим служінням зацікавилися люди з вулиці. Щоб в нашу церкву, в яку зайдуть, захочуть залишитися люди, які не є адвентистами сьомого дня. І я повинен все максимально зробити для того, щоб у цій величезній конкуренції, яка зараз є, тут є дуже багато, куди піти, людина захотіла прийти сюди. Тому що статистика говорить, що все-таки найпотужніший місіонерський проект – це не газети, це не телеканал «Надія», а це хороше, якісне богослужіння.
Бо кожна людина може відкрити Ютуб, подивитися, і коли в неї є поклик шукати Бога, вона вибере там, де їм добре, там, де їй цікаво, там, де їй подобається. Отже, ми повинні бути гостинними. Цей будинок не для того, щоб нам було комфортно, а для того, щоб відповісти на питання і на потреби тих, хто є поза церквою. Тому що коли прийшла цариця Шеве до Соломона, то він їй не розказував те, що він хотів. Він відповідав на ті питання, які вона задавала. Тому що якщо ви сприймаєте цей будинок як просто будівлю або місце, де ми робимо бізнес, то це перетвориться в супермаркет, це перетвориться в місце, можливо, якоїсь навіть конкуренції, коли кожен з нас буде дивитися на сцену, на служіння, на проповідника, як суддя на голосі країни. Марко знає, бо він там приймав участь. І оцінювати. Цю суботу щось на троєчку пастор сказав. А якби він так, як минулу суботу. Що сьогодні ці дітки взагалі? Ой, ну, що-то вже не можна було краще їх підготувати. Щось не та тональність, не той голос. Друзі, мільйон є речей, у яких ми можемо відчувати себе прихожанами, які сидять і нажимають кнопки. 5-5-5-3-3-3. Ні. Це не наша місія. І я хочу невеличке просто таке відхилення зробити. Чесно, просто передам свої відчуття. Я не просто так прихвалював нашого пастора Майкла. Тому що минулу неділю я дійсно чужий для них. І ми всі були, хто прийшли, були чужі. Але ми себе відчули дійсно, що вони до нас гостинні. У них була ця філоксенія. Після служіння вони обступили нас, попросили, чи ми не проти, щоб вони всі поклали на нас руки і помолилися за нас. Коли ми почали співати пісні, попри те, що одна була українською, вони всі відразу встали, аплодували від початку до кінця пісні. Після того в нас в коридорі кожен дідусь, від маленького до дідуся, всі мене обнімали, дякували. І ви знаєте, коли пастор вийшов і почав розказувати, що він нам хоче пожертвувати, це теж дуже важливо. Він сказав, що протягом багатьох років вони відкладали по $400 у фонд Planting Church. При можливості вони хотіли створити якусь групку, яка би десь, можливо, в іншій локації розвивалась і росла. І він каже, в цей місяць, в березень, коли ми доклали в цей фонд чергових $400, в нас вийшло 10 тисяч. І ми даємо їх вам. Вони віддали весь фонд. Це не така церква, як зараз ми говоримо про 300 людей. Це 25-35 максимум. Це мала церква, немає грошей. Вони віддають весь фонд людям, які говорять українською мовою на іншій мові. Людям, які святкують в інший день. Проводять богослужіння. І вони кажуть, а ви ж і є та Planting Church, яку ми хочемо, щоб зростала. Тому ми цей фонд віддаємо вам. Я хочу, щоб ми такими були. Щоб ця гостинність і відкриті обійми, і все, що робимо, воно було максимально сконцентроване не на наші потреби, а на те, щоб комфортно було тим, хто буде приходити ззовні. І останнє. П'яте. Це текст, яким закінчується ця історія з цим обідом Ісуса Христа. Поки Ісус це розказував, поки Він казав про те, що ви запрошуєте калік, так далі. Один із тих, хто сидів, сказав дуже мудру думку. Як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то сказав до нього, блажений, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Царство Боже є справжнім домом. Так, це ваш дім, і він чудовий. І я дуже дякую Богу, тому що буде посвячення, ми розкажемо всі чудеса, які Бог створив повністю, по деталям. Дасть нам можливість. Але наш справжній дім не тут. Тому що дім – це не просто місце, де ви відновлюєте свої батарейки. Дім – це місце, де зцілюються ваші рани, де задовільняються всі ваші найпотаємніші бажання. Дім – це місце абсолютної краси, абсолютного тепла, абсолютного комфорту та розради. На жаль, немає жодного земного дому, який би міг все задовольнити.
Буває так, особливо ті, хто недавно приїхали, або хто давно. Ми сидимо і згадуємо особливі теплі почуття про якийсь дім, у якому ми жили 10-15 років тому, і кажемо собі, ось це справжній дім. Але як часто я чув від людей, які повернулися у той дім після 10-15 років, і вони подивились на той лісок, ставочок, а воно вже і не таке ідеальне, як ти собі уявляв. Царство Боже, наш справжній дім. І воно для нас доступно не за 2,2 мільйони. Бог нам дав цей дім безплатно. І Він дав цей дім завдяки тому, що залишив свій. Ісус мав найкращий, найпрекрасніший дім з найкращими, найкомфортнішими створіннями, які тільки можна уявити. Трійця – це взагалі вершина єдності і любові. Але Ісус приходить на цю землю і каже про себе, лисиці мають нори, а птахи мають гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Наш Ісус залишає свій дім для того, щоб у нас був цей дім. Не буде, а був, уже є. Коли я читав і досліджував оці різні ці тексти, мені було дуже цікаво, що у книги Дій апостолів, яку ми згадували, там, коли апостоли захищаються проти їхніх гонителів, вони називають Ісуса провідником і спасителем. Давайте вивчимо ще два єврейських слова. Грецьких. Давайте так, повторимо. Перше грецьке слово у нас було філоксенія. 3-4. Філоксенія. Потім він каже, Ісус – це наш сотер. 3-4. Сотер. Спаситель. Але що цікаво, він каже, і провідник. Це грецьке слово архікос. 3-4. Архікос. І оце слово архікос. Воно перекладається в якихось перекладах. Капітан, провідник, лідер. Буквально воно означає герой. Це не тільки зараз супергерої модні були. Тоді вони були дуже модні. Тоді батьки розказували дітям про Геракла, який був супергероєм. І всі хотіли бути Гераклом. Але у нашого супергероя, про кого я говорю, який залишив дім, є одна дуже цікава особливість. Так, він був стійкий, він був сміливий, він був сильний. Тому що він прийшов, Віа Долоросу, він не зупинився, він пішов до кінця. Але є одна цікава можливість. Особливість. Ті всі супергерої, вони стали героями, тому що отримали якусь суперздібність, суперсилу. Паркер вкусила його, Пітер Паркер вкусила його цей павук, він став павуком і так далі. Наш супергерой, для того, щоб стати героєм, який мав всю суперсилу, яка була, залишив її. Ісус Христос залишає свою силу, щоб стати справжнім героєм. Залишає свій дім, щоб дати нам справжній дім. Щоб ми були точно на 100% впевнені, що крізь шторми, грім, крізь вітер, і труднощі, які нас ще очікують, тому що не буде все ідеально. Він стане нашим притулком. Тут, на цьому місці, і колись на небі, у царстві Його. Ефесянам 1 розділ написано так. І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскрешивши із мертвим Його. І все покорив Він під ноги Йому, і Його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Амінь. Помолимось. Боже наш дорогий, сьогодні, відкриваючи сторінки Біблії, ми раділи із слів підтримки, із слів настанови. Але за цей матеріальний подарунок, який ти нам дав.
вічного життя і небесного царства, який кожен із нас має, тому що одного разу ти втратив свій дім і свою силу ради нас. Втратив свідом. Втратив своїм рішенням. Боже, нехай кожен з нас цінує те, що відбулося, і нехай це міняє життя кожного з нас, наші слова, наші стосунки, наше служіння. Зараз на цьому місці ми зібрались для того, щоб подякувати і віддати славу тобі за це. Тому що знаємо, з таким Богом, який так нас любить, нам не страшні ніякі труднощі і виклики, які будуть в майбутньому. Амінь. Залишаємося для того, щоб на славах нашому. Якщо навколо грім гримить, віра не ослабне ні на мить, лиш тобі притулок Ісус, я не злякаюся Ісуса. І якщо навколо не ослабне ні на мить, лиш тобі притулок мій Ісус, я не злякаюся страху. Якщо навколо грім гримить,
віра не ослабне ні на мить, лиш тобі притулок, Ісус. Я не злякаюся стопу. Ще раз. І якщо навколо грім крив, віра не ослабне ні на мить, лиш тобі притулок мій. Я не злякаюся спокусь, я не злякаюся спокусь. Амінь. І на цій гарній пісні наше перше служіння на цьому місці закінчилось. Але це тільки перше, тому що вечором ми вас всіх запрошуємо о 6-й годині на слідуюче богослужіння, на якому будемо знайомитись один з одним. А зараз всім нашим гостям ми щиро дякуємо. Членів церкви просимо залишитись на коротке членське зібрання.